Естонія має намір розпочати виробництво боєприпасів та вибухівки на власних теренах, створивши оборонно-промисловий парк площею близько 100 гектарів. Цю інформацію опублікували на офіційному вебсайті Міністерства оборони Естонії. Наразі активно працюють над планами створення парку, і перші партії боєприпасів планується випустити вже в серпні 2026 року. Уряд Естонії підтримав ініціативу міністра оборони Ханно Павкура щодо розпочатку національного спеціального плану створення виробничих потужностей для виробництва боєприпасів різних калібрів та вибухових речовин. План включатиме визначення місця розташування індустріального парку і умови для проєктування та будівництва його інфраструктури. Державні кошти будуть спрямовані на створення базової інфраструктури, а після цього приватні компанії матимуть можливість будувати свої виробництва на території парку. Міністерство оборони Естонії планує завершити процес планування протягом 1,5 року, а виробництво на нових потужностях може розпочатися через 2,5 роки. Варто зазначити, що Естонія планує значне збільшення витрат на оборону до 3% валового внутрішнього продукту в 2024-2027 роках. Міністерство оборони країни планує виділити приблизно 14,5 мільярдів доларів протягом наступних 10 років, при цьому 54% бюджету буде витрачено на закупівлі.